Бійці через край. Боротьба гладіаторська. Чемпіон один. Баскетбольний клуб Житомиру у вирішальному матчі лідирував впродовж усіх періодів. Проте це просто статистика. На майданчику до фінальної п'ятихвилинки команди влаштовували гойдалки, атакуючи на зустрічних курсах. Щоправда, темп гри часто гальмувала груба гра, до того ж з обох боків. Постфактум багато з учасників матчу назвали цей фінал найзапеклішим за останні кілька років. Результат 72-50 на користь БК Житомир і 2-1 у серії до двох перемог. Чемпіонів коронують. Там дуже хороші ігри. Фінал вийшов з трьох ігор. Постоянно була заруба, гра йшла в очко, не було лидера такого. Вот вы видите, что в третьей игре мы в концовке вырвали победу. И каждая игра важна по-своему, но когда играют против себя люди, которые в этом сезоне ушли от нас, еще больше мотивации есть. И хочется доказать, что все-таки они зря это сделали. Нам не хватило, можно сказать, чуть-чуть где-то, может, опыта, уверенности, несыгранности. Ну, команда не сыгранная у нас, мы пришли только после Нового года. Все-таки хочется, чтобы было больше, более интересный баскетбол. Как бы команда Житомир на сегодняшний день, в принципе, укомплектована. Хочется все-таки больше развивать спорт, чтобы было больше равных команд, чтобы приходили зрители посмотреть. Вот смотрите, сегодня как бы была интересная игра, пришло много болельщиков. Хочется, чтобы таких команд появлялось как много больше. То есть, не знаю, может... В дальнейшем я еще в какой-то третий клуб переведу, чтобы помочь им там уравнять шансы. Щодо колишніх БК Житомир, Олександр Шепілєв став кращим нападником сезону. Нагороду кращого центрового забрав Михайло Нейжмак зі стану новоспеченого чемпіона. Кращим тренером було визнано граючого керманича чемпіонів Дениса Апаріна. Призом глядацьких симпатій відзначили гравця Крошні 2 Олександра Москаленка, також граючий тренер. А рекордсмен з нагород Олексій Гусаківський, кращий захисник та MVP чемпіонату Житомира з баскетболу. Віктор Журавський, Леонід Предаченко, телеканал СК1.